Як аргумент незаконності обрання Голови Верховної Ради Олексій Кайда процитував журналістам 75-ту статтю Закону України про регламент Верховної Ради. І фактично Рибак є незаконним головою Верховної Ради, тому що не були роздані бюлетені. Ви можете там голосувати кнопкою, але бюлетені, згідно цієї статті, мали бути роздані. Які не були роздані, відповідно, ми так само будемо подавати в суди на оці всі незаконні дії. Щодо законотворчої діяльності, то учасники прес-конференції запевнили, що у фракції «Свобода» є понад півсотні напрацьованих законопроєктів і поділились ідеями тих, над якими працюватимуть у Верховній Раді особисто. Я би не хотів зараз там виділяти якийсь один законопроект, тому що працюється в дуже багатьох напрямках. І, скажімо, це так само буде позиція, яка буде узгоджена з фракцією «Свобода». І ті законопроекти, які будуть вноситися нашими депутатами, це буде цілісна позиція не одного депутата, але й «Свободи». І, звичайно, що по тих законопроектах ми будемо узгоджувати позиції з опозицією, для того, щоб мати голоси для відповідного їхнього прийняття. Я під час виборчої кампанії всюди зазначаю і буду лобіювати ухвалення закону про території перспективного розвитку. Тобто це є закон, який стосується власне розвитку депресивних регіонів. Цей закон передбачає зменшення власне податкового навантаження на малий середній бізнес. Це є, скажімо так, буде можливість затягнути сюди інвестора. У нас першочергових, я думаю, все ж таки будуть зміни до податкового законодавства, а саме стосується те, щоб вже податки ми сплачували не згідно місця реєстрації юридичних осіб, а згідно місця розташування. Тобто таким чином, якщо ми цю поправку внесемо, то значні кошти ми просто будемо залишитися на місцях і в нас в області, і в місті, і які не будуть просто втікати там в Київ і так далі.